Святе пасхальне тридення у Львівській митрополичій базиліці Успіння Пресвятої Діви Марії розпочалося урочистою літургією Вечері Господньої, під час якої церква вшановує установлені самим Ісусом таїнства Євхаристії та священства. Святу месу очолив архієпископ Мячеслав Мокшицький, митрополит Львівський. Після літургії слова, наслідуючи Христа, архієпископ зняв літургійні шати та омивав ноги 12 чоловікам, як Ісус апостолам. Обряд омивання ніг є відтворенням подій останньої вечері Ісуса з апостолами і знаком того, що церква, як і Христос, є для того, аби служити іншим. Після завершення меси, за традицією, Пресвяті дари були перенесені до темниці, а з вівтаря зняті всі покривала, свічки та оздоби, як символ оголеного Христа, якого спіймали і засудили на смерть. Від меси Великого Четверга до меси Надвечір'я Воскресіння Христового у храмах пануватиме тиша. Через цей видимий знак засвідчуємо своє бажання скласти усе наше життя на вівтар Господній, як милу та приємну йому жертву. Ty powszechny, razem z Twoim sługą, naszym papieżem Franciszkiem i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, puszczenie grzechów, to czyńcie na moją pamiątkę. Czyń na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Chrystusa. Ciało Chrystusa.